New X. Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з комбопідсилювачем AC25. Це компактний акустичний комбопідсилювач, який дає вам змогу грати де завгодно. AC25 має вбудований акумулятор, що забезпечує йому 4 години безперервної роботи. Цей підсилювач має динамік 6,5 дюймів. Завдяки технології моделювання підсилювачів, AC25 має два чудових варіанти звучання. А саме Stageman та L-Box. Stageman дає вам багатий бас та тепле звучання, натхненне культовим підсилювачем Nux. А L-Box забезпечує прозорий акустичний тон, як у американських комбопідсилювачів. AC25 має два канали, що дозволяє вам підключити як динамічний мікрофон, так і гітару. А завдяки вбудованій Bluetooth-системі та додатковому входу ви можете з легкістю відтворити улюблені записи або підключити інші джерела звуку. Також важливо згадати, що завдяки мобільному застосунку Stageman APP ви можете за допомогою власного телефону налаштувати будь-які параметри цього комбопідсилювача. Зараз я вам продемонструю деякі його можливості. Так звучить L-Box. AC25 – це 4 години автономної роботи. 6-дюймовий динамік для потужного звуку. Моделювання підсилювачів Stageman та L-Box для природнього звуку. Два канали для підключення мікрофону та гітари. Bluetooth-аудіосистема для відтворення музики. Додатковий вхід для інших джерел звуку. Керування звуком зі смартфону завдяки застосунку Stageman APP. Незалежно від того, чи ви досвідчений музикант, чи ви просто любите грати на гітарі, Nux AC25 – це ідеальний портативний підсилювач для вас. З ним ви можете вийти на сцену де завгодно.